Ruslan Baginski. Ruslan Baginski. I love it, I love it, I love it. 其實我唔好識讀啊，費事讀錯咗。然後像這一點就比較。This hat is everything! Ruslan Baginski. Твоя ідея має захопити людей. Ти ніколи не йдеш за натовпом. Ти завжди попереду, і ти завжди з таким розумінням того, що тебе можуть не зрозуміти, тебе можуть не схвалити, тебе можуть не купити, врешті-решт, але ти це робиш. А де ви є? Додому це не заїхав. Ви ще додому не доїхала? Ні, тут все стоїть. Просто вся вулиця стоїть. Нам ще 500 метрів, але... Ладно, окей. Чомусь так склалося, що я в житті не вибираю найлегші шляхи. Чомусь я вирішив вибрати головні убори. Звичайно, що мені це дуже подобалось, але я зараз говорю як людина, яка пройшла цей 10-річний етап. Це не найлегша ніша, але я неймовірно вдячний собі, те, що я це вибрав. Тому що це моє місце. У бренда Руслан Багінський надзвичайно складний продукт. Це капелюхи. Руслану, Петру Єсинському, його партнеру в цьому бізнесі, потрібно було пройти невимовно складний період, тому що їм довелося спочатку привчити світ до думки, що капелюх – це модно. А вже потім, що цей модний капелюх – це капелюх Руслана Багінського. Геніальні комунікатори. Genius. Вони дуже правильно вміють будувати, знов-таки, відносини з людьми. Я дуже цікавився Інстаграмом. Я був таким мікроблогером на ті часи. У мене було 10 тисяч підписчиків. Це було дуже багато. Тоді мені вже починали відправляти якісь подарунки, якийсь чай з Японії. І це було так дивно. І я запропонував Руслану зробити аккаунт бренду. Вони зробили річ, яку, мені здається, ніхто не зробив. Вони хакнули Інстаграм, коли ще українські дизайнери не розуміли, як їм користуватися. А вони зрозуміли, як працювати з інфлюенсерами. Тоді, коли більшість українських дизайнерів боялися цього, соромилися цього, не вміли, не відчували як. Ось Руслан Багінський зробив на цьому бренд. У мене чомусь завжди була ідея фікс, що піар – це така, знаєте, річ, що ти можеш прям сам нею займатися, бо це про людей. І тоді, напевно, за один Fashion Week з'явилось людей 10 супермоделей в наших головних уборах. А потім стався Нью-Йорк, потім був Нью-Йорк Fashion Week. Був перший сезон Каї Гербер, це дочка Сінді Кроуфорд. Вона зробила показ Кельвін Кляйн, була в типаті V-Magazine, і вона і Белла Хадід двоє прийшли в одинакових бейкербоях. І тоді ми проснулись зранку, відкрили наш емейл. У нас було 1000, напевне, невідкритих директів про те, що люди, ми хочемо купити, ми хочемо інтерв'ю, ми хочемо вдягнути. І це стало таким Це прям був прецедент для української моди, тому що, я пам'ятаю, ми приїхали з Парижу, і ми тільки почали продаватися в Хелен Марлен. І там була невелика поставка, десь 100 одиниць чи 150. Нам телефонують, кажуть, що хтось викупив одним чеком всі головні убори для ресейлу. Тоді ми і бачили і бейкербої по $1000-1500, тому що це був настільки дефіцит. Весь Лондон говорив, хто ці люди, хто їхні батьки, скільки мільярдів інвестицій, як в них це вийшло. А ми з Русланом в той час сиділи в Києві в квартирі на 5-му поверсі, де був і шоурум.
Жіночка знизу смажила мойву, і це все виглядало не дуже. Ми уявити не могли, що весь світ про нас говорив і хотів знати, як у нас це вийшло. Ми не розуміли, який був інфлюенс. Зараз ми вже зрозуміли. В цьому немає цієї меншовартості, з якою ми так активно працюємо з цією травмою. Так що українська мода це не щось маленьке, дотепне, комічне, незвичайне. Що до цього ставляться як до будь-якого продукту. Вона рівнозначна зі всіма іншими. Ну, красиво. Красиво. Це емоційно, це дуже прикольно. Це як медитація, якщо ти кайфуєш від цього. Я пам'ятаю, коли до мене прийшов Лореаль, говорить: Катюша, Лореаль, французький офіс, тебе обрали обличчям Лореаль в Україні. Ми перевірили всю базу по тобі, що ти не палиш, там не вживаєш наркотики, все інше, ми все знаємо. Ось ми до тебе з пропозицією. Я кажу: ви впевнені? Я ж просто дизайнер. Ви розумієте, я людина, яка просто наполює на людині голочки, вибудовує луки. Я знаю зірок. Я говорю, я співпрацюю з усіма. Давайте я вам когось пораджу. І вони: Катя, це дуже дивно, ми вам хочемо сказати, бо ми вже до вас з фінансовою пропозицією, з цікавою пропозицією, а ви нам когось іншого пропонуєте. Я перша українка на Met-Gala, в принципі, в історії. А як це сталося? Мене запросив Демна. У них був стіл Balenciaga, і він звернувся. Це абсолютно, звісно, визнання. Я можу щиро зізнатися, що я дуже нервувалася, як це все відбудеться. А потрапити на Met-Gala дійсно дуже складно, тому що затверджує людей, які можуть потрапити на Met-Gala, редакція Vogue. Тому що на квадратний сантиметр кількість світових голлівудських зірок дуже щільна. Тобто, коли тобі хтось наступив на сукню, ти повертаєшся, це Ніколь Кідман, і це нормально там. Або є бар перед офіційною вечерею після червоної доріжки, що там теж велике скупчення людей, і ти відчуваєш, хтось тебе підштовхує лікоть, і це буде Марго Роббі. Це безпрецедентний захід. I'm Dree Hemingway. I'm super excited to be here today with Bebza, and it's gonna be a good one. Звісно, події як Met-Gala, конкурс Vogue Talents, або коли дійсно світові зірки починають носити, вдягати, любити, купувати бренд, або тиждень моди в Нью-Йорку. І більш того, ми, окрім розкладу тижня моди, ще є членами CFDA, гільдія дизайнерів Америки, тобто є основний календар CFDA. А це все визначні події для бренду. Багато людей знає Бєвзу, Літковську, Анну Октобер. У багатьох людей ці речі є. Всі знають Руслана Бакінського. Іван Фролов, звісно, головний постачальник зіркового вбрання. Про бренд Фролов можна говорити безкінечно. Іван – це унікальна людина, одна з небагатьох, хто не шукав себе в мистецтві, хто одразу знав, про що він. І це людина, це дизайнер, художник, який ніколи собі не зрадив. Жодного разу. Це надзвичайно важко, але йому це вдалося. І його успіх, і те, наскільки зараз цей бренд успішний в світі, і в Україні, досягнуто не тільки талантом Івана, не тільки його величезною працездатністю, не тільки його такою безкомпромісністю щодо там деталей і так далі, але і тим, що він ніколи не зраджував себе і ніколи не витрачав час на додатковий пошук, тому що він завжди знав, про що він. Його продукт – це про шоу-бізнес. Це такий глемор високооктановий. Він
дуже підходить до шоу-бізнесу, що шоу-бізнесу дуже підходить Іван Фролов. Мне хочется, чтобы это платье такое было, знаешь, хер пошлешь. Мені подобається повністю занурюватися, в що я буду одягнена, який сенс це буде нести, як пісня. Який костюм, така і пісня. З Євробаченням була така історія. Це вау, не знаю, з чим порівняти, не з чим. Це дуже важко, складно, а тим паче, коли ти несеш на собі відповідальність за цілу країну. Це, не менше Олімпійські ігри, і тому Vogue оголосив конкурс на вбрання, яке я одягну. Звичайно, ескіз Івана Фролова, він перемагав. А нет никакой ткани, притрушенной земелькой. Він обрав цей темно-синій. Не, ну 7 мне идет. Вот как бы понятно все. Это мне не нравится ткань. Мне вот эта ткань не нравится. Обов'язково потрібно все приміряти. Більше того, в мене є купа відосів, де Ваня каже: а тепер давай свій ходильничок традиційний. Це може бути сумасшедший та коні. Пошити концертні костюми – це не створити образ, який, наприклад, дизайнер, от він бачить щось, і от в нього з серця щось вийшло. Тут треба створити його так, щоб воно ідеально підходило під віджейнг, під екрани. Плюс купа балета, всі, вибачте, пітніють. Тобто цей момент теж має дизайнер урахувати. Друге, вони мають перевдягнутися за 2 хвилини. Наряди, якими я дійсно дуже сильно пишаюся, це найбільший концерт в Рімі «Стекло», це палац спорту. І от уявіть, просто тріо Катя Сільченка, Фролов і Шнайдер. І вони всі зробили мені костюми. Я пам'ятаю, до Вані, я кажу: Вань, я хочу на сцені фокус. А він каже: що? Я кажу: да. Я кажу: мені снилося. Я все життя мріяла, що я буду на сцені і отак от роблю рух, і міняється наряд. Він каже: цікаво. Ми це зробимо. Іван Фролов запрошує фокусника, який вчить і показує, як зробити так, щоб одним рухом зняти штани. От просто уявіть, що наші українські дизайнери просто виробляли. Це фантастика. Де живемо ми? Дизайнери повинні придумати щось таке особливе, так здивувати, щоб потім на ці вироби, на цю енергію прийшла зірка, яка являється взагалі для всіх людей інноватором. А насправді є інша людина, вона називається дизайнер, яка відчула, що відбувається в полі, на що зараз налаштований світ, своїми рученьками з командою все це створила, і коли прийшла зірка, каже: будь ласка, потім вдягається в зірка, і всі: Боже, це новий тренд. Ми отримали лист від якогось типу асистента-стиліста, який стилізував обкладинку для нового сингла Леді Гаги. І це звучало як з космосу лист. І ми відправили дуже багато речей. Я пам'ятаю, що це було моє перше відправлення DHL. Я на DHL відправляю таку коробку для Леді Гаги. І потім ми побачили обкладинку, і вона була в нашому капелюху. Це було щось. До зірки дістатися достатньо важко. До зірки, великої, справжньої. Це титанічна праця. Нам клієнтка просто в інстаграмі скинула фотографію, де у Кайлі Дженнер накритий стіл повністю нашим посудом.
А ми, взагалі нічого про це не знали. І не знали. Тобто ми потім зрозуміли, що вона це купила, аби їй подарували з американського магазину, який представляв нашу продукцію. Але, звісно, що це там не був ніяк не проплачений пост, не був подарунок. Я пам'ятаю, що в нас було купа коментарів про те, що ми за це заплатили як бренд. І ми за те, що переглядалися, і думали, клас. І ми б хотіли її заплатити, щоб ми колись могли її заплатити. От як нашим глядачам пояснити, в чому нюанс? Ми весь час щось вигадуємо, ми весь час робимо щось, що не робив ніхто. Нам для того, щоб не просто тримати свій рівень, а прориватись в лідери, нам, звичайно, доводиться працювати більше. Колаборація Анни Октябрь, 2 колекції, які вона зробила для американського бренду GQ. Якщо казати мовою аналогії, це як створити проект з Coca-Cola чи з Pepsi. В Інстаграм мій особистий дівчина написала, що вона працює в J.Crew і вони хочуть запросити мене зробити колаборацію. Я підписала контракт. Це був дуже прикольний досвід. Вони дали мені повну свободу, тобто в них не було взагалі ніяких гайдлайнів, просто BU, зроби нам Анна Октобер для J.Crew. Я не знала, що таке бренд J.Crew, бо я з Запоріжжя. Окей, в мене є інтернет, але я не знала, що таке бренд J.Crew, взагалі не чула. Кожна колаборація завжди буде унікальна. Ви, мабуть, бачили, ми робили колаборацію з Філою, ми робили з Зеня колаборацію, ми робили Gives & Hogs, це такий британський бренд. І декілька брендів ще у нас в пайплайні, які я поки що не можу оголосити, але це суть Better. Діскверт просто найсвіжіший такий приклад. Вони звернулися до нас із пропозицією зробити їм маленьку капсулу на їх 30-річчя бренду. І так сталося, що почали ми розмову з 6 луків і закінчили 26. Дропали наші колекції, і вони розпродавалися за годинку. Люди чекали, ставили годинники, щоб не пропустити дроп. І це був неймовірний просто такий час, коли ти розумієш, що це є справжнє. І вони були абсолютно шоковані тим, що так можна брати те, що там в них на складах лежить роками. І от зараз ми взяли це все, що там було, і перетворили це на круту, нову абсолютно колекцію, яка класно розпродалася. Колись у нас був мітинг в команді. Чомусь у нас було таке запитання, з ким ми хочемо зробити колаборацію. І Антон сказав за Adidas. Зрозуміло, бо це його з дитинства улюблений бренд. Бо 3 смужки – це айконік. В порівнянні з сушем чи з котиком пригаючим. Ми почали шукати на LinkedIn, які є контакти, хто працює в Adidas, писати просто всім, кого ми могли знайти. Одразу була відповідь від них. Вони дуже активно почали розвивати Originals, лінійку саме повсякденного одягу, а не спортивного. І в якийсь момент зрозуміли, що без джинсів повсякденний одяг будь-який, в принципі, неможливий. Мені здається, що важливо, і що для нас є великим бонусом, це традиція якісного шиття. Українці вміють шити. Вони не бояться бути в гарному сенсі зухвалими, аби достукатись до Top of the Top, до Джиджи Хадід, до Мадонни, до Бійонсе, до Голлівуду. У нас почалася дружба з Мадонною. В неї тоді було дуже велике затища, вона не знімалась ніде. І це якраз було її 60-річчя, і вона знімалась для обкладинки Vogue Italia. Було перше її велике інтерв'ю, напевне, за років 5. І вони сказали, що в неї виходить альбом, ніхто ще про нього не знає. Там буде пісня Beautiful Game, що пам'ятаю цю назву. Чи можемо її зробити кастом?
на завтра. Ми сказали так, звичайно, ми можемо. Руслан зробив, мені здається, навіть сам вишивав, я не пам'ятаю. Там було десь 15 опцій. Ми зробили 15, а не один. Відправили, тоді ще, слава Богу, працювали літаки, Бориспіль. У нас вийшла дівчинка працювати, був її 3-й робочий день. Ми сказали, ти летиш в Лісабон на зйомку. Вона полетіла туди на зйомку, все доставила, і вона зняла не один, вона зняла багато. І після цього почалось наше таке велике партнерство з нею, дружба. Ми спілкуємося раз на тиждень. У неї є традиція святкувати день народження в нашому головному уборі. Це вже 4-й рік чи 5-й. І цього року І діти, і нові хлопці. І хлопці, і чоловіки. Цього року було дуже смішно. Ми чекали, що це буде. І вона вдягнула 2 одночасно. Вона запросила нас в Лондон. Це був її перший концерт. Ми були на бекстейджі, ми були з Стелою Маккартні, з Марк Маркусом. Вона зібрала всіх своїх таких сепортерів бренду. І вона виходить в українському прапорі. І ми знаємо, що це було для нас. This is not just a concert. This is not just a party. It's a celebration, bitches! Зараз. Ми прокинулись, і мій майбутній чоловік сказав: Ліля, вставай, почалася війна. Я сказала, що я нікуди не їду. Потім почалися, звісно, дзвінки, мама в Бучі, друзі, ти, 5-10. До вечора ми вирішили, що я маю з дитиною поїхати. Я дивилася на все, я оцінювала все, і я попрощалася з усім, але я не попрощалася зі своїм чоловіком. Я сказала, що ми з тобою зустрінемося. Я пам'ятаю по година, у котрій мене набрали, що сказали. 23-го закупляю тканини, я в Італії, тому що я впевнена, що нічого не буде. Мама поїхала ще й в Харків, дитина залишилась з нянею, чоловік працює, і зриваюсь, їду до кордону, зривається міст Сергій, везе дитину до кордону. Цей жах, розуміння, що ти все втрачаєш, вони підходять до Києва, в тебе немає більше твого життя. Найбільший жах, який взагалі я пережила в житті. Тобто жах війни, він для мене жахливіший, ніж втрата батьків. Ми були в Києві і дуже холоднокровно, внутрішньо думали про те, що люди виходять на роботу. У нас є виробництво, 6 ранку, нам почали всі писати, а у нас тоді був якийсь такий ще типу графік, що люди... Перша зміна о 7:30 Перша зміна о 7:30, і люди всі написали, ми їдемо на роботу, тому думати про себе у нас не було ніякого взагалі часу і чогось іншого. Ми відправляли людей з виробництва додому.
А я пам'ятаю, що ми зробили все ж таки заготовку якоїсь листа на виробництво. В разі чого? Ні. Я тобі нагадаю, ми зробили лист, я його переписувала 24 лютого о 6 ранку, тому що наш лист, він навпаки був про те, що там все буде класно, не панікуйте, ми залишаємося в Києві, ми абсолютно впевнені, що це все неможливо. Але... Ні, там не було але. Там не було але. Я пам'ятаю, як це була комічна ситуація, коли ми виїжджаємо з Києва, і я переписую цей лист про те, що все буде добре, і історично всім на карту скидаю зарплату, тому що це 24 лютого, і відповідно, треба людям видати гроші. І бачу, як навкруги всіх терміналів, стоять просто черги людей, тому що ніхто не знає взагалі, що буде далі. Бо я була щаслива, що ми виплатили всім зарплатню за 3 дні до того. 20-го числа ми виплачували, і я думаю, у них є гроші. Для мене важливо було зрозуміти, що у команди є гроші, і вони зараз не будуть просідати десь, що вони комусь можуть дати, щоб їх вивезли, я не знаю, привезли на Західну Україну, десь заховали. Тобто, що в них є гроші, їм є що їсти, все нормально. Ми перевезли всіх у Львів, повністю всю команду, зняли повністю всім квартири на 2 роки. Тоді це було, 100-120. 120, напевно. Більшість приїхали. Сім'ями, тобто кожному... І сім'ї влаштувались до нас працювати. Ми всі жили в одній квартирі, 10 людей, і працівники, і непрацівники, собаки, коти, приїжджали люди. Було цікаво. Це час, коли взагалі всім було не до фешн. Я можу чесно сказати, що я дивилася на наші тарілки і думала, кому це взагалі буде потрібно. По-перше, як ми будемо це виробляти, як ми будемо це продавати, кому це потрібно. А виробництво самої глини знаходиться в Слов'янську. І це прифронтова зона. І вони з першого ж дня, умовно, з 24-25 лютого, просто припинили свою діяльність. Це величезне виробництво, на якому працюють всі керамісти України, і величезна кількість ще й керамічних фабрик за кордоном. Виробництво стояло зачинене. І ця колекція, яку так і не побачив світ, і ми її не сфоткали, ми її не повезли в Париж, ми не показали її байерам. Тобто це просто речі, які ми зробили, і все. Це таке дивне відчуття бачити одяг, який ти створюєш з певною метою, щоб люди його побачили, купили, носили, щоб він якусь там приніс емоцію, радість, і ти розумієш, що все, це вже втратило абсолютно всякий сенс. Через тиждень почали писати наші партнери в Італії, де вони, наші дистриб'ютори, які продають нам 50 магазинам, а їм пишуть кожен з цих 50 магазинів, що буде. І ми прийшли на це прекрасне виробництво, куди ми переїхали. Це був якийсь коледж, чогось нам дали просто приміщення, там такі були радянські якісь картини, тексти. І ми їх набрали. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Ми сидимо на цьому виробництві, я дивлюся на Руслана, на Віку, я дивлюся на цей бекграунд після нашого гарного виробництва, всього, що ми будували. Ми виходимо з ними в Zoom, кажемо «Чао». Вони кажуть, як ваші справи, ви живі? А ми кажемо, дивіться, ось вишивальниця. Ми викликали одну вишивальницю, щоб вона вишивала. Яка була у Львові, ми кажемо, капелюхи вишиваються, ми живі, так, страшно, так, але це закінчиться дуже швидко, ми вам відгрузимо. Вони кажуть, скільки? Віка каже, 80%. Ми відгрузили 100. Ми беремо телефон, і я записую, кажу, ви знаєте, я не знаю кому, це десь було 20 березня. Я не знаю, кому це потрібно, кому потрібен зараз цей фешн, але ми з командою The Code вже у Львові. У нас є класні патріотичні кросівки. Підтримайте нас. Пишіть моїм дівчатам, сторіс викладаємо, працюємо, тримаємося, скоро повернемося всі додому. Обов'язково. Дуже люблю вас. І тут повний шок, тому що нас починають дуже активно замовляти. До кінця тижня ми всім відповімо, розпишемо і відправимо. Дуже дякую всьому світу, хто нас підтримує, Support Ukraine. Ми хотіли щось робити, щоб допомагати військовим, допомагати армії. У нас виробництво було стопнуто, магазин не працював, але ми зробили акцію «Дві пташки, свічки свої жовто-блакитні». Посил був такий, що ми хочемо ці пташки зробити благочинними за донейт, але ми не знаємо, коли ми їх виготовимо. Ми
отримали неймовірно велику кількість замовлень, людей, які якби просто донатили. Ми не розуміли, як же ми їх зробимо. Насправді вже, мені здається, за місяців 5 ми закрили всі ці замовлення, ми відправили всі свічки, а й вони були по всьому світу. Я піднімаю своїх друзів, де там хто працює, давайте робити футболки з прапорами, там з надписами якимось українським, бо нам все потрібно. І тим, хто за кордоном, і тим, хто в країні. Люди з усього світу починають робити замовлення в такій кількості, що ми відправляємо їх по 2-3 рази на день, відправляємося на пошту, загортаємо все. Ми навіть купили такі тачки, щоб перевозити все це. Тобто це не було 1-2 замовлення, це було 20, 30, 40, 50 замовлень на день. Я дуже пам'ятаю нашу першу поїздку в Париж. Буквально пройшло 4 місяці з моменту повномасштабного вторгнення. Ми приїжджаємо, людей живуть життя, у них нічого не міняється. Перше питання було в інфлюенсера, чому ви так добре виглядаєте? Ми такі, як ми маємо виглядати? Були дуже дивні питання від всіх. Як взагалі ви можете продовжувати продукувати моду у стані війни? Для них це абсолютно неймовірна штука. Ну просто відключення світла, люди для Бейонсі шиють нас костюми. Ну, як? Ринок, звичайно, внутрішній, він дуже просів, бо грошей не було. Ми написали дуже емоційний і гарний лист, достатньо короткий. Ми написали, що у нас іде війна, а зараз іде її гаряча фаза. Для того, щоб вижити, українським дизайнерам потрібне замовлення за кордоном. Тільки так вони можуть зберегти свої команди, свої бізнеси, врешті-решт свій бренд. Лондонські покази на London Fashion Week починалися закадровим таким голосом, таке інтро в темноті. Говорило про те, що ви зараз будете дивитись колекції, які народились під вибухами ракет, під звуки сирен, які народились в укриттях. These collections are and will continue to be a piece of history, symbolic of the resilience and courage of Ukraine and its people. Ви бачите українські бренди, які обрали творчість як опір війні. Якщо ви вважаєте, що світ моди може жити без цих брендів, якщо ви вважаєте, що ви можете собі дозволити дивитися, як загинуть ці люди, загинуть ці таланти, то тоді, ви можете не допомагати Україні. Але це не так, і ви маєте допомагати Україні постійно. Українська мода взагалі виросла і існує не завдяки обставинам, а попри обставини. Шагом марш! Один з найбільших торговельних закладів республіки, Київський універсальний магазин, починає свій робочий день. У Радянському Союзі, де всі шагом марш, моди не було. Була уніформа на все і одразу. Костюм один на весілля, на роботу і в останню путь. Сукня – дефіцит, якщо не пошити самостійно. Усе як під копірку, бо в країні один стиль – державний. Здавалось, це назавжди. 31 серпня ви були затримані міським комсомольським оперативним загоном. З якого приводу? З якого приводу? Нас затримали на трасі. Я була з подругою. З якого приводу? Просто ми поїхали з нею. Я з нею поїхала за компанію, вона собі хотіла купити. Ну все. Значить, у кого купити? Поляків. У іноземців. Що ви хотіли купити? Я нічого не хотіла купити. А чому ви з нею поїхали? Просто так, не мала що робити. А що вона купила? Нічого не купила. Вона собі хотіла на 1 вересня купити туфлі. І не купила. Я так тішуся, я щаслива, що в мене було танцювальне минуле.
Коли 90-ті на вулиці, і дуже складно було подарувати дитині красиве життя, красиву казку. І це дуже дорого. Бальні танці – це дорогий вид спорту. Я пам'ятаю, як коли люди приходили після змагань і говорили: Кать, ти щось завжди створюєш таке цікаве. Як ти прийшла до цього? Я кажу, просто вийшов фільм «Мулен Руж», і мені сподобались деталі. Я взяла каміння, зробила підтяжки, я зробила якісь цікаві ще шлеєчки. І ти хочеш, щоб на тебе звернули увагу. Ми в дуже бідній сім'ї. Мої перші спогади з дитинства – це розділ «Моя бабуся». Це та жінка, яка, напевно, привела мене в світ люкса. І от по вихідних ми з моєю бабцею дивилися серіал «Династія», і вона мені показувала, як люди живуть в далекій Америці, де це було, в Далласі, чи де там це було. I always have fun at parties, darling. Тато мені з якогось відрядження привіз таких величезних кукол паперових, таких міцних картонних, і з такими одяг такий з загібочками такими. І ось для мене це було найкраще, типу, бо ти малюєш, це дуже довго там шити, там тканин немає або ще щось. А так намалював і вже новий одяг. А мій дядько, у якого був невеличкий швейний цех, закривав двері, розуміючи, що я приходжу зі школи, щоб не зламати його машинки, ножиці і все таке інше. Я в школі не навчалася, я тільки малювала. Тобто я на всіх уроках тільки малювала. Я дуже погано вчилася, тому що я знала, що мені це не цікаво. Я знаю, що я буду дизайнером, мені треба малювати. До свидання. Коли батьки їздили в Угорщину, у них працював друг в зоопарку. А я тоді ще працював з капелюхами, декоровані пір'ям. І вони мені привозили прям мішки різного пір'я, яке випадало з павліна, з ари. І ці всі тюки з цим пір'ям були в моїй кімнаті, брат був дуже незадоволений, алергія, бла-бла-бла. Прикольний час був. Одягались тоді всі переважно на базарах. Це було те, що було доступно, якісь турецькі, навіть не бренди, просто щось з турецького базару. Я відкрила для себе, типу, всесвіт секонд-хенду. Там відшукувала якийсь цікавий одяг для себе там. І почала його перешивати доволі рано. Це скоріше від бідності, від якоїсь там, це типу не круто було. Я пам'ятаю, як на ринку це відбувалося. Якась там картонка, на яку ти ставав, і ти міксував речі. І мої експерименти, вони були, на мій погляд, зараз фатальними і катастрофічними. Я, по суті, вдягалась 4,5-5 років, безкінечно лопатила лісний, це секонд. Там я просто пройшла свою першу школу стайлінга, бо, мабуть, через мої руки пройшли тонни секонду. Я дуже чекала, коли щось там моєї старшої сестри буде їй маленьке або не потрібно, і вона віддасть це мені. Ми дралися за одяг, от прям дралися. І не просто там ті-ті-тю по тю-тю, а прям от мотузилися. Треба уявляти цю дійсність, як це було, коли не було нічого, просто нічого. Мене як головного редактора і видавця запрошували на покази в Париж, на покази в Мілан. Я їздила, і я бачила, як це відбувається. Якраз Versace зробив свій показ, так якось випадково я потрапила. І там Санто, Versace, його брат, зустрічав усіх на вулиці гостей. Тобто я бачила Москіно, його дружину, там така вона якась надзвичайна. Тобто деякого впізнала, якісь там моделі бігали. І потім я поверталась в Україну. І я бачила фестивалі, концерти. І хоча від Парижу до Хмельницького не близький світ, та й масштабами подільська столиця трошки менша за французьку, але як бачите, і в цьому році нічого не завадило організаторам кинути виклик світовим законодавцям мод. Це виглядало так, от у тебе йде колекція, потім виходить фокусник з голубями, потім виходить, оперна співачка, потім знову колекція, потім танцювальний номер, наприклад. І от я надивилась цих фестивалів вже так, що я просто вирішила, що так далі не може бути. В Парижі все добре, там вже купа є класних дизайнерів, класних брендів, класного одягу. В Україні цього нічого немає. Я особисто писала лист в синдикат моди Франції. Ми думали, що нам треба отримати дозвіл на проведення Ukrainian Fashion Week, розумієш? Там нам, звісно, ніхто навіть не відповів по факсу, що відправляли. Привезти фешн
в немодну країну, це був ще той виклик. Я згадую ці покази, коли, як в Парижі, це там було 40 камер, фотографи лежать внизу, бо нема де стати. І це дійсно надзвичайна подія для країни. На першому етапі існування Ukrainian Fashion Week мені здавалось дуже важливим перетворити дизайнерів на зірок. Це почалося з першої колекції Ukrainian Fashion Week, коли я зрозуміла, що я готова показати свою колекцію. Це було дуже цікаво, тому що я прийшла до команди Ірини Данілєвської. Кажу, дивіться, я вам принесла от уже частину колекції, а там дійсно, там було технологічно все зроблено. Петля плохая, не то викроїли. Показ, понимаешь, через 12 часов. Ночь на дворі. Коли я переїжджаю з Харкова і знаю, що відбувається Ukrainian Fashion Week, я вдягаюсь красиво, беру з собою в інститут підбори, ховаю сумку і після навчання збираюсь, в метро підфарбовуюсь, перевзуваюсь. І тут я потрапляю на шоу Лілі Літковської, всі білети sold out. Я пролізла, я спостерігала, пам'ятаю, що це такий ковш якийсь з водою, з червоною, начебто це кров, і вони йдуть. Я думала, боже, як це цікаво, це мій світ, як я хочу в нього потрапити. В Запоріжжя приїхав Андертан з показом, а мені 15, тобто мене не пускають в клуб, але я зробила мейк, одяглась там. Я прийшла на цей показ з стопкою ескізів. На кожному я написала свій номер і емейл, тому що я знала, що він побачить, яка я талановита, і захоче мене взяти на роботу. І я до нього підходжу, кажу, я Аня Октябрь, я хочу бути дизайнером, що мені робити? І він такий, тобі треба в Лондон, треба в Сент-Мартінс, треба навчатися в Лондоні. Якби моя реальність і фінансове становище було дуже далеке від Лондона і Сент-Мартінса. Він каже, тоді йди шити, вчитись. І я наступного дня пішла зі школи і підступила на портну та закрійника. Я почав навчатись на Ютубі, в книжках, знайшов ательє. Це було прямо ательє з головними уборами. Працювали в ательє тільки старші жінки, і чому молодий пацан прийшов і просить про щось незрозуміле. Для них це був шок. Бетер народився в моїй голові як дуже нав'язлива ідея. Ще коли я була в Vogue, мене нудило від класичної реклами, від цього всього класичного, як люди продають, як люди раби просто цієї системи. Тому я повністю зробила все проти системи. Ми допомагаємо брендам створити з їх мертвого продукту, створити новий продукт за мінімальною вартістю. Тобто, коли ти береш, приміром, 2 піджаки і робиш пальто, як на мені зараз, ти береш штани і робиш з них сукню і так далі. У нас дуже мало грошей було. І ми виробляли перші колекції на дому. Ми відправляли ці сировину дівчатам по домам, і вони там це шили. У період, коли не було бюджетів, і ми купували головні убори на Сешках, і переробляли їх. Це був ресайклінг. Ми вдячні львівським секонд-хендам за цю неймовірну інвестицію. В Україні тоді взагалі не було жодного бренду, хто би виробляв джинси. Я почала експериментувати, шукати, хто ж все ж таки може зробити мені саме джинси. І, на жаль, нікого в Україні не знайшла. В Турції всі виробництва, вони хотіли одразу великий тираж. З нами ніхто не хотів розмовляти. Єдиним виходом, щоб це реалізувати, це було піти на секонд і купити кілька вінтажних лівайсів, розпороти їх і з них зібрати прототип цих джинсів, які я хотіла. Нам здавалося, що це розуміємо ми, цей прикол, і це такий наш виклик дизайнерський, з чогось непотрібного зробити щось класне, прекрасне, а люди це не зрозуміють. Це була абсолютна авантюра, і починалося це не як проєкт, не як бізнес-проєкт, а як хобі, як захоплення. Ми просто з Марією захотіли зануритися більше в пошуки якраз інформації про українську традицію, майстрів, про майстерність. Ми тільки починали, насправді, ми носилися з тарілками зі всім, буквально, ми ходили в гості, ми показували друзям. У нас і шоуруму не було, у нас була зйомна кімната. У нас і зйомної кімнати тоді не було. У нас нічого не було. Ми торгували з машини, з багажника.
Ну, тобто освіта, якийсь там бізнес-план, команда, гроші – ні. Це для слабаків. Я взяла всі гроші, які в мене є. Їх було приблизно біля $5000. Це моя заначечка накопичена там. І купила тканини. Закупила тканини і оплатила роботу. І це була перша капсула з 12 одиниць. І вони залетіли, і вони були відразу sold out. Всі виручені гроші я відразу знов вкладаю в тканини і несеться. У мене тоді був шоурум в Одесі, тобто я шила для клієнтів. У мене не було грошей знімати квартиру, тому я жила в офісі. Я знімала таку комуналку і пофарбувала в білий колір, там було піаніно. І там не було навіть дивану, там була кушетка, вона така посередині шоуруму, вокруг пару рейлів з сукнями, і в центрі така кушетка. І я на цій кушетці спала. Ну, а вранці це було шоурумом. У нас була дуже маленька квартира, типу 25 квадратів, це була вся площа. І у Львові відбувався Style Awards, Соня Забуга. До Руслана підійшла знайома зі Львова, там власниця бізнесу, і каже: Руслан, а де купити головні убори? Руслан каже: а у нас є шоурум, приходьте. А вона каже: коли? Він каже: завтра. І ми просто за один день перелаштували квартиру на шоурум, і вона була нашим першим клієнтом. Тоді ще ціни були такі. Тоді був інший курс. Я думаю, це було... Капелюх коштував 1200 гривень. Або 700. 750. 800. І так почалася епоха великого бізнесу. Головна риса, яка нас відрізняє від глобальних брендів фешн, це те, що ми не знаємо, як треба. Нас ніхто не навчив, як працює ця індустрія і що треба робити, щоб досягти успіху. І через це ми всі діємо просто супер проти правил, але це спрацьовує. Я поїхала в Антверпен і там зайшла в магазин Ра, тому що я хочу там продаватись. Я побачила жінку в магазині, я відчула, що це власниця. Я підійшла до неї і сказала: дайте мені контакт байера, я хочу, щоб ви замовили колекцію. Повернулася і почала йому писати імейли. Hello, my name is Anna October, I'm new talented designer, this is my collection, please consider buying it. Ось, таке. Я написала 5 таких імейлів, він не відповідав. Я поїхала ще раз. Відчула, що ось цей хлопець з рожевим волоссям – це байер. Кажу: мене звати Аня Октябрь, чому ти не відповідаєш на мої імейли? А він француз, і так ніхто не робить, і так ніхто не розмовляє. І він замовив цю колекцію. Нитки, з яких це було зв'язано, мені подарували на виставці Прем'єр Візіон. Це така найбільша виставка тканин і матеріалів в Парижі. І я туди приїхала, звісно, що я була взагалі дитина і не могла там нічого купити. То мені якісь турки подарували просто 5 бобін, а в них була така пряжа офігенна. В чемодані їх привезла, зв'язала з них колекцію і продала в цей магазин. Але для того, щоб зв'язати те, що він замовив, розмір замовлення був якийсь смішний, але для мене це було дуже багато. Я пишу цим туркам, кажу: ребята, треба пряжу, мені треба ще там пару кіло. Вони кажуть: у нас мінімум на виробництво тонна. Я кажу: ні, мені кілограм. Кілограм цього. Вони кажуть: це неможливо. Я кажу: ви зараз мій бізнес під питання ставите. У мене прийшов байер, я на вас розраховую. Це питання, насправді, бізнесу всього. Вони такі: ладно, хорошо. І вони мені зробили по кілограму. Я завжди ставлю перед собою амбітні цілі, ніби я на початку шляху. Це дає величезний поштовх, стимул рухатись далі. Від початку я була націлена на глобальний рівень для бренду. Якщо ми говоримо про бренд Бевза, я була свідком того, яким чином працює, яким чином вибудовує цю комунікацію Світлана під час тижня моди у Тбілісі. 100% часу вона не пила каву, вона не ходила на вулицю, аби попалити, або там десь пройтись на екскурсію. Вона весь час, який я її бачила, повністю присвячила комунікації з іноземними байерами. Світлана поїхала із цілим пулом нових контактів іноземних байерів, які були засутні на той момент у Тбілісі в якості гостей з усього світу, з американського ринку, з британського, з французького. І це все завдяки виключно енергії Світлани, тому що вона розуміла, наскільки це важливо. Після того, як ми показували вже 3 сезони шоу в Тбілісі, я чогось відчула, що я вже готова. Бренд готовий для того, щоб виходити на міжнародний ринок
Так все і почалося. Коли я народила дитину, тільки 10 днів їй, а я відчуваю, що мені потрібно виходити на роботу. І я з нею виходжу, тому що в мене заповнений шоурум. Ти тут її годуєш, віддаєш і продовжуєш примірки. Я на той момент ще готувала сама каву, я сама розраховувала, я робила все. Але я відчула, що Катя, не зупиняйся зараз. Це справа мого життя. Ну, окей, коли я там, може, один раз в житті сказала, може, я устала, може, я вигоріла. Ні. От здохнеш, тоді відпочинеш. Просто я наспала 24 години, робила всі кліпи, всі концертні костюми, я робила шоу, я робила все на світі. Леопард біжить, рибка пливе, а я роблю колекції. Це для мене натуральний стан. Фешн-ком'юніті, фешн-спільнота з обережністю ставилися до українського дизайну. Я пам'ятаю, як ми привозимо цю кераміку в Goodwine, і всі на нас так дивляться і так. Тут просто такі бренди стоять, та? І тут ви з вашими янголами, щось непонятне їм було взагалі абсолютно. Ми з Марією самі привозили їх, самі на склад в тілішці. Так, клеїли ці стікери, я пам'ятаю. Всіх ж нормальних компаній є ці всі друки штрих-кодів. А ми ж на той момент, Маша і Наташа, немає друку штрих-кодів. Ми просто приїжджали туди, казали, надрукуйте нам, будь ласка, штрих-коди. А от вона це все друкувала, ми там десь в куточку це все, значить, наклеювали. А тоді ми все робили самі. Ми були дизайнерами, ми заливали свічки, були водіями і самі вели бухгалтерію, просто заходили в приват і з телефону робили доки. Ми ставимо цю продукцію, а вона розлітається там буквально за 2 години. Нам дзвонять з Goodwine і кажуть, срочно до поставку. Ми такі, так у нас один кераміст, яка не поставка. Кожного дня все, що приходило з печі, ми привозили одразу, ставили на полички, тому що просто був якийсь шалений абсолютно попит. Ми потім чули навіть коментарі своїх знайомих, що вони на той момент навіть не розуміли, що це український бренд. Да, це щось для них зовсім нове було. З українськими брендами тоді ніхто не співпрацював. Цього навіть тренду не було в цілому. Бо всі після проголошення незалежності всі шукали чогось нового, якісного, європейського, того, чого не було ніколи в них. Квантовий вже стрибок, коли вже дійсно це стало зрозуміло, що українці готові прийти в магазин, і тут продається якийсь італійський важливий бренд, тут французький, а тут українець, і це окей. Ми вирішили зробити історії, експерименти з українськими дизайнерами. Пустовіт, Кам'янська-Коннова, в той час був бренд Бєвза, і було багато інших. А ми з гордістю казали, що це дійсно український продукт, і люди були дійсно в шоці, що такий дизайн і такий продукт може бути. Спочатку ми завели першу топову українську 20-ку. Такі великі імена, як Фролов, Багінський, Пустовіт, Рідковська. Вже на сьогодні в універмазі представлено понад 300 топових, кращих локальних виробників, дизайнерів в різних категоріях. Це не тільки одяг, це взуття, це аксесуари, це понад 50 брендів з ювелірними прикрасами. Все це представлено на 3-му поверсі, на -1 в чоловічій селекції, і на 5-му дуже потужна колекція українських виробників кераміки, скла, текстилю, категорії Home and Gifts. Для мене була велика місія зробити якийсь цей місток, щоб нарешті в Україні був нормальний одяг, і Пустовіт так само класно продавалась поруч з якимись дуже класними концептуальними дизайнерами. Звичайні українці почали вже знати і відчувати, що щось відбувається. І якась, значить, мода в Україні відбувається, і представники цієї моди у нас є. Коли ти працюєш з брендом, дивишся на клієнтів, спілкуєшся з ними, аналізуєш їх, ти постійно думаєш, який ти маєш вплив від бренду на цих людей. І Інтертоп насправді... Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Давай, допиш. Найближче укриття. З початком повномасштабної війни
все змінилось. Мода не може існувати поза контекстом. Ми, як українська компанія, як частина суспільства, частина країни, теж не могли існувати поза контекстом цього всього. Ми змінились самі. Ми інакше не сприймаємо реальність. Ми маємо чесно говорити, що у нас зараз народилось інше суспільство. І хлопці, наші воїни, наші ветерани протезовані, наприклад, в якості моделі на подіум, це і є наша нова реальність. Це наше нове життя. Ми не просимо одягати чорний одяг і посипати волосся попілом. Ми просто просимо витягнути голову з піску і просто зрозуміти, що так ми тепер будемо жити. І це вже точно залежить від кожного з нас. Війна стала культурним каталізом в тому сенсі, що вона спровокувала дуже велику масу людей задуматись, чи знають вони щось про Україну. Почався оцей процес самоідентифікації, і, відповідно, люди почали усвідомлювати, що вони українці, і шукати щось українське, чим вони можуть пишатися. Знаєте, така кричуща несправедливість того, що в тебе хочуть щось вкрасти, цю неймовірну культуру, фантастично. І ти дивишся на це з такої штуки, що в тебе щось крадуть, а ти такий, ні-ні-ні, ми тут і ми ті, хто ми являємось. Нарешті українці відчули, що вони українці, вони відчули, що їм теж треба за щось триматися, а не за ту попсову культуру, яка нам нав'язувалася з усіх боків. І це не про моду, яка потрібна або не потрібна в момент війни. Це рупор, це голос, це вираження меседжа. Так, правда, це картинка, а світ живе картинками, не текстами. І ця картинка правильно працює, в тому числі і на емоцію тих, хто бачить її за кордоном. Є голос політиків і є голоси мистецтва. Мистецтва культури. І голос культури звучить зовсім по-іншому. І через те, що він більш емоційний, через те, що він дуже часто більш щирий. Цей голос чує більше людей і йому більше довіряють. Це наша місія. І ми будемо говорити про Україну і про нас, і про наших людей тільки з сильної сторони. Ми не будемо нити, ми не будемо просити, ми не будемо жалітись. Ми будемо розказувати, яка наша нація сильна, які ми культура наша сильна, як країна-агресор хоче забрати у нас всі наші культурні надбання. І через красу, через силу ми будемо розказувати, яким. І ми цим займаємось кожного разу, до сьогодні, кожного дня. Я пишаюся тим, що ми особливу увагу приділили під час війни тому, щоб пропагувати Україну з дуже красивого боку. Я взагалі керуюсь принципом в своїй творчості не шукати натхнення штучно. Я чітко пам'ятаю цей день, була зйомка за містом, тому що я хотіла знімати кампейн фолі з маками. Маки ростуть найкраще в пшениці. Ми побачили на трасі аварію. Машина з'їхала в кювет, звідти випала жінка. Вона лишилася жива, але була в стані шоку, і її врятувала пшениця. Вона випала на м'яку пшеницю. Я колоски з неї знімала, бо на ній були ці колоски. Один лишився в мене в руці. Я з ним так додому і поїхала, і почала думати над символізмом, як, власне, і історично хліб рятував людей, і скільки всього пов'язано в Україні. І побачивши таку шокову ситуацію, я замислилась більш детально над колоском. Так воно і з'явилося. Коли в 23-му році бомбами були спалені дуже багато наших полів, спалена пшениця виглядає як пшенично-чорний колір, ми зробили спеціально наголос на тому, щоб показати світові через естетичні речі, культурні, яке значення для нас мають втрачені поля. Коли Руслан Багінський свої знамениті солом'яні капелюхи, в якийсь момент, в якийсь сезон він теж їх підпалює. Він робить чорні спалені місця на них, як символ війни, щоб ніхто
щоб найкраща, найпрекрасніша голлівудська зірка, коли одягнула цей капелюх, на секунду згадала, чому саме ці чорні плями є на її солом'яному капелюшку. Говорячи про унікальність української фешн-індустрії, я можу назвати ще одну унікальність, яку не робить жодна фешн-індустрія в світі. Ніхто не працює так зі своєю спадщиною, як це роблять українські дизайнери. Я робила своє дослідження і ресерч, як виразити коди культурного ідентику через колекцію Марічки. Не знаю, може відкрився в мене якийсь портал, і я зрозуміла, що я хочу більше виражати традиційні ремесла, працювати з ними по-своєму, через свою призму, нести цю всю глибоку історію України в світ. Ми ж не просто створюємо, ми ж конкуруємо між собою, хто глибше копне, хто глибше в якусь старовинну технологію заглибиться, знайде якісь унікальні техніки. Так, це неймовірно. Це ж Оля, ти знайшла, так? На аукціонах, на Олексі. Бренд Гуня Project – це бренд, якому вдячна я особисто. От я, як людина, яка живе в Україні, я особисто вдячна Марії Гаврилюк і Наталці Каменській за те, що вони дістали те, що було для мого покоління смішним, бабциними якимись дурницями, непотрібними речами, які, я не викидала, але так, знаєте, скромно ховала. Вони все це дістали з наших цих скринь, витрусили цей нафталін, витрусили ці порохи і сказали: ви божевільні, не розумієте, наскільки це прекрасно, наскільки це модно. Подивіться, це ж так красиво. Пишайтесь цим, носіть це, бережіть це. Тарасе, які були шанси зрозуміти тебе у 13? Я хочу знати, про що цей хрестик. Хочу знати, звідки ця квітка. Хочу знати за бабцю і маму. Хочу все передати дітям. Хочу вишити все на серці. Стібочок за стібочком. Щоб звідусіль повертатись додому в свою сорочку. Сама не знаю як, але в мене накопичився якийсь великий досвід, пов'язаний з етнологією. Я не могла зупинитись в своїх поїздках, в архівах. І чому я це робила, в мене не було відповіді. Просто, мабуть, я хотіла відповісти на внутрішні питання більше, ніж професійні. Тому згодом ми з етнодомом вирішили створити колаборацію, пов'язану з двома персоналіями, жіночими душами, які більше, ніж душі. Це всесвіти, це Леся Українка та Ольга Кобилянська. Коли приходить така людина в колаборацію, в співпрацю, одразу відкриваються нові перспективи. І вона навіть цей сучасний бренд ще більше осучаснила, зробила його ще більш модним. Моє захоплення взагалі цією темою етнологічною я пов'язую з захопленням керамікою. Ти не можеш себе зупинити. Твої очі широко відкриті. Ти вже збираєш матеріал. І всесвіт, він об'ємний. Тому це про побудову нового українського міфу, про побудову нового українця, про допомогу споживачу знайти те, що ти можеш передати далі. І, звісно, це про опирання на минуле, але не так ностальгічно, а більш з надією, більш з відчуттям опори. Тому наш бренд більше про те, як знайти щось красиве, щось те, що принесе тобі відчуття тепла, затишку. І це насправді так просто і так важко в сучасному світі. Через це мені крафт дуже близький, бо він тебе заспокоює. Це питання практики mindfulness. Цей предмет під час війни може тебе зігріти. Надія – це про майбутній heritage український.
Для нас, як для головного універмагу країни, київського ЦУМу, особливо важливо комунікувати з нашими гостями і клієнтами не тільки всередині, а й ззовні. І для цього ми дуже ефективно використовуємо наші головні вітрини. Останні роки, особливо під час повномасштабного вторгнення, вони завжди присвячені молодим українським художникам, митцям або ілюстраторам, потужній українській національній спадщині. У вітринах завжди можна прослідкувати коди або конкретного художника, або українські національні традиції. Наприклад, для однієї з вітрин сезону з Примаченко українська мисткиня і дизайнерка етновбрання Христина Рачицька створювала спеціальну сукню для манекену, який став прообразом молодої Марії Примаченко. Це було максимально автентично, максимально круто. Вітрини ЦУМу – це місце, яке вже давно перетворилось на своєрідну мистецьку виставку, коли гості і кияни можуть з вітрини до вітрини простежити етапи творчості того чи іншого митця або художника і побачити нові колекції кращих українських дизайнерів. Для мене принципово, що на бірці написано «Made in Ukraine» – це буквально пропаганда бренду «Made in Ukraine» в світі. І я цим пишаюся, що ми, незважаючи на складнощі виробництва, логістики, багато складнощів, з якими ми стикаємося під час повномасштабної війни, ми продовжуємо це робити в Україні. І я буду це продовжувати, тому що це є місія. Американський Vogue готував великий проєкт про жінок в дизайнерській професії, про креативних директорок модних брендів. Вони збирали історії дизайнерів зі всього світу, звернулися до нас за порадою, хто з українських дизайнерів, жінок, має з'явитися на шпальтах їхнього видання. Мене включили до цього матеріалу про 37 найвпливовіших жінок-дизайнерів наряду з Рейко Вакубо, з Міучі Прада, з Вірджинії, з Шанел. І що це знімання буде робити Ені Лейбовіц. Тобто це було просто все космос. Це був момент, от я його дуже гарно пам'ятаю. Це було на Манхеттені. Я виходжу з офісу J. Crew, переходжу дорогу до офісу Vogue. І ось я розумію, що я їхала і доїхала. Ми кожен має дуже сильно свою ідентику, тому я сама підтримую дизайнерів. Якщо в мене є вихідний якесь віконце, я заїду до Лєри Гузєм, заїду до Багінських, я заїду чи в ЦУМі, пробіжусь, щось собі візьму, примірю. Водночас подивлюсь якість, так, хто яку планку взяв. В цьому я дуже open mind, тому що я точно знаю, за чим приходить людина, за яким експірієнсом, за яким відчуттям вона приходить саме до нас. Ну от, що там... Гуччі, да? Гуччі тисячі. А от Лілія Постовіт, в мене така сукня одна, бо її пошили для мене Лілія Постовіт. Насправді я щось вже трошки заплуталась, тому що в нас просто, знаєте що, у нас завтра дуже важливий захід. І ми всі тут трошки покачмряжені від відповідальності, це як показ, чи може навіть гірше. Я за себе певний час відчувала таким паровозом, який рухає, і кожні півроку ти там помри, але зробиш все одно цей показ. Частина ДНК Постові – це українська, але вона на рівні генетичному. Це те справжнє, за що можна триматися все життя кожному українцю. Це ми готуємо колаборацію і пропрацьовуємо деталі, бо в нас муд-колекції між русалонькою, яка відправляється на Burning Man, трішки дюни, така постапокаліптична колекція, де все вже позаду, ми всі вижили. Буде рожевий світанок. Це взагалі бренд для сучасної, міської, дуже динамічної дівчини. Це бренд для Каті. От яка Катя, такий бренд. Прекрасний. Навіть дизайнер такого бренду має в серці, як там, те, що не вмирає, у Лесі Українки. Вона це має і вона хоче про це розповідати світу.
У нас є унікальний творчий корінь. Ми ще це самі не впізнали. Треба копати глибше. Істочники, вони являються такою сакральною берегинею тієї унікальності українців. Ми робимо презентацію колекції Underwater. І всіх глядачів, які приходять на показ, я залучаю до такої інтерактивної дії, як написати лист побажання Україні. І презентуючи колекцію «Жнива», де на вході перед показом стояли такі 10 ящиків з яблуками, листами, мапами Парижа і Києва, бруківками з розрушених домів з Лук'янівки. Я привезла кирпичі з Києва. Це як мої жнива, на яких я базую своє натхнення, свою творчість і взагалі той всесвіт, який робить бренд Літковська. Тому листи роз'їхалися по світу, я забрала собі один, і ще я його не відкрила. Кохай, бо час тебе не жде. Він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло молоде, бо в старості кохають тільки очі. Ліна Костенко. Я просто, Рома, так багато роблю для цього фешена, і іноді думаю, що... Це зараз важко говорити, бо ми посередині цього всього пекла, але насправді я розумію, що українці все одно вигребуть. Ми не можемо не вигребсти. І от зараз дуже важливо перемогти цей біль і вийти на рівень, коли ти вже не про війну, а ти про нову Україну. І прям ментально треба бути вже там, в новій Україні, в оновленій, яка пройшла це все пекло, виросла і сформувалася наново. My biggest dream is to open doors to Ruslan Baginsky shops in Paris. Стільки років ми чули від Руслана, ми маємо бути в галереї Лафаєт. Український тріумф в Парижі. Відомий український дизайнер головних уборів та аксесуарів Руслан Багінський оформив 12 вітрин у легендарному універмагу галерея Лафаєт. Це була моя прям мрія всього життя – творити, працювати саме з Парижу. Це місто, в якому зародилась мода. Це не підкорити інші департаменти. Це місто, в якому було створено це слово. І коли ти там, це означає, що тебе респектують. І якогось просто прекрасного дня Вікторії в цьому офісі Вікторії зателефонували і сказали: А давайте ви зробите вітрини. Ви зможете? Але я вже сидячи і слухаючи, що вони мені кажуть, я вже знала, що Руслан відмінить все. Ми маємо це зробити. Це реальна фура, яка їхала з Києва, заїжджала у Львів і потім їхала в Францію. Її не можна було розвантажити в Парижі, ми її зупиняли під Парижем, привели два трака менших туди. Це було таке логістичне чудо. Звичайно, ми робили весь монтаж своїми силами нашою. Це команда українська, підрядники всі українські, продавці всі українські, і в цьому креатори всі українські. І це все було зроблено в Україні і привезено туди. І я пам'ятаю, коли Віка до нас приходить і каже, нам віддають не просто вітрини, нам віддають цілий Лафаєт. Місце, яке на другому поверсі нам дали, є оцей купол, і навколо нього всі стоять. Це найкращі місця взагалі ever. Нам дали один з цих балконів напроти Амі, Версачі, Марджіли і Лямер. Прохідність на другому поверсі під 700 тисяч людей на місяць. Тільки на другому поверсі.
Там було 12 вітрин, там було 350 метрів ця лінія, там було все в плакатах Руслан Багінський. Величезний плакат на вході, величезний поп-ап. І ми довго обговорювали і дійшли до того, що це має бути виставка. І виставка з кодами, про що Україна. Тому було багато Іза, було багато Малевича і різних українських кодів. Це буде все про Україну і про її культуру. Інших варіантів у нас не існувало. Ти коли проходив цей магазин, ти не вірив, що це могло б відбутися з тобою. І саме важливе, що от мені хочеться вірити, що цей бренд надихає і дає запал наступним поколінням вірити і творити, що є основною місією для нас. Це дає наснагу до життя. А давайте я вам розкажу out of record. А ви знаєте, що українському тижню моди 27 років? А ви знаєте, скільки тижнів моди мають таку історію? 4. Всі інші молодші за нас. Це людство ще досі шукає коннекшн, справжність, таланти, продукт крутий. Все ще є ця спрага справжнього. Ми, як українці, маємо постійно комунікувати наш код у глобальному контексті. Це дуже важливо. Плекати цей український код і завжди його намагатися візуалізувати і донести. Якщо ми постійно кажемо про суб'єктність України, яку деякі ставлять під сумніви, це питання, яким спекулюють, це питання, яке викликає величезні трансконтинентальні дискусії і так далі, то якраз суб'єктність української фешн-індустрії відбулася. Український продукт обирають серед рівних і його купують просто тому, що він приваблює своєю якістю, своєю увагою і своїм креативом. Я думаю, що насправді всі українці мають пишатися українською фешн-індустрією, тому що ми постійно робимо те, що не роблять спокійні, заколисані стабільністю, ситі і щасливі, наприклад, європейці. Ми реально здатні на неймовірні речі. І я кажу, що я помру, а цей проект буде жити ще дуже довго після мене. Це така відданість своїй справі, божевільна віра. Те, що ти робиш, це правильно. Я дуже люблю наших дизайнерів, тому що вони не тільки талановиті, а тому що вони люди. От вони круті, чесні, порядні люди і справжні патріоти. Це те, що зараз нам так всім необхідно. Я прям чекала на той момент, коли прийде нарешті нове покоління. Свіже, молоде, з новою енергією, з чітким усвідомленням своєї культурної цінності в глобальному контексті і почнуть по-іншому говорити зі світом. І це стається зараз, і ми в дуже прикольну, дуже цікаву епоху живемо. Бо що відрізняє українську фешн-індустрію від інших? Ой, спи, дитя, колишуття, доки не вснеш, не лишуття, прикладуття камінцями, сама піду за вівцями. Вівці будуть травку паси, а я буду кужіль прясти, кужіль вержую травицю, сама піду і на юлицю. Хай у тебе, рибко біла, та й головка не хоріла,
бийся сама, колисала. Повішу я колисочку на зелену галузочку, вітер буде повівати тебе, дитя.